Ми продовжуємо інформаційний день на телеканалі «Еко-ТІВІ». Це програма «Екологія успіху». В студії для вас працює Наталія та Максим Добровольський. І сьогодні ми поговоримо про актуальні проблеми сьогодення, а саме про економіку. Куди ж без неї? Тому що постійно ціни і на газ, і на паливо, і на інші продукти постійно зростають. І чого очікувати нам в наступному році, ми поговоримо з нашим гостем. Нам в цьому допоможе кандидат економічних наук, автор книги «Як підняти українську економіку» Андрій Новак. Вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. І поговоримо про нагальні проблеми сьогодення. Всіх турбує опалювальний сезон, зростання цін, тому що нещодавно Нацбанк дав прогноз щодо зростання цін на наступний рік. І кажуть, там відзначають, що у вересні-жовтні цього року Україна пройшла інфляційний такий пік. І далі ціни з такими темпами підвищуватися не будуть. Мовляв, що в наступному році очікуємо на деякі продукти навіть зниження ціни. Чи це реально? Тому що, дивлячись на сьогодення, дивлячись на те, що карантин входить, знаєте, в такий новий пік, зараз ми не знаємо, що очікувати. І дайте свій такий економічний прогноз. Багато хто з українців не вірять просто таким прогнозом вже. Ну, те, що ми не віримо таким прогнозом, це не дивно, тому що подібні прогнози робить і Національний банк, і уряд кожного року, і ми потім бачимо, як ці прогнози не справджуються. Тому і недовіра до них. А з приводу теперішнього прогнозу Нацбанку, ви бачите, яке дуже дипломатичне формулювання, що ціни не будуть зростати такими високими темпами, як зараз. Тобто це як сказати так, як дипломатові, щоб не сказати нічого, але при цьому наговорити багато. Справа в тому, що в нас природа інфляція, інфляція має різну природу, вона не є однакова. Є інфляція попиту. Це коли ми з вами маємо дуже багато зайвих грошей, вже не знаємо, куди їх дівати, купуємо багато товарів і таким чином провокуємо інфляцію в вищих темпах. Це інфляція попиту від зайвої грошової маси у людей на руках. А є зовсім інша природа інфляції. Це інфляція так звана пропозиції, або якщо конкретніше, інфляція собівартості продукції. У нас зараз природа інфляції явно не інфляція попиту, тому що, напевно, ми погодимося, що більшість українців не мають зайвих коштів, щоб купляти більшу кількість товарів і послуг. А от у нас зараз якраз інфляція собівартості. Чому? Тому що дуже різко зросли ціни і тарифи на головні елементи собівартості, яким є енергоносії. От енергоносії у нас, як ви знаєте, зросли і не на 1-2-3%, а на 10, 15-20, деякі навіть на 25% за рік. За дуже короткий період часу. А що таке енергоносії? А енергоносії – це обов'язкова частина собівартості всіх без винятку товарів і послуг. Навіть ця студія не могла б працювати без енергоносії, правда ж? І раз ростуть енергоносії на великі відсотки, і виробник, і торговець змушений піднімати ціну на свій товар, тому що в нього зросла собівартість, він не може продавати в мінус. І тому у нас природа зараз інфляції, інфляція собівартості через енергоносії. І прогноз Нацбанку, якщо енергоносії всі, і газ, і електроенергія, і пальне раптом сьогодні зупинуться в своїй ціні, от тоді подібний прогноз Нацбанку буде більш-менш актуальний. Але ми розуміємо, що, на жаль, цього не відбудеться. На жаль, цього не відбудеться. Можливо, ще до кінця року уряд, ну, щоб стримати якісь потенційні соціальні бунти, протести, якось буде тримати. Але далі ми ж розуміємо, що ціна не буде стояти на місці, коли ми бачимо в Європі, наприклад, ціна на газ дуже висока, за останні декілька місяців зросла, ну, практично в 5 разів. Ну, як тоді у нас в Україні ціна має стояти за чиєюсь командою на одному місці? Ну, це такого не буває, на жаль, в ринковій економіці. Тому і Нацбанку, і уряду треба працювати не так, як над цінами, бо на них мало впливу, якщо ростуть світові ціни на енергоносії. А уряду і Нацбанку треба працювати над нашими з вами доходами, щоб наші доходи росли в темпах вищих, ніж темпи інфляції. І тоді ми з вами не будемо так боляче відчувати зростання цін і на енергоносії і на продукти харчування, тому що все це зросло через різкий ріст
цін на енергоресурси. Наступному році, наприклад, прогнозують, що збільшення саме платежів буде на енергоресурсів, на електрику, на 25% кожного року. Це взагалі відповідає реальним умовам у світі? Чи це уряд сам вирішує, яку ціну і скільки українці мають платити? Бачите, в вашому запитанні відразу насправді декілька запитань. Чи відповідає це природі? Якщо говорити про електроенергію, Україна, в принципі, по електроенергії самодостатня держава, ми навіть спокійно можемо її експортувати, навіть в великих об'ємах, якщо би була відповідна енергетична політика, стратегія в рамках нарощування власного виробництва електроенергії, перш за все, за рахунок атомної енергетики. В чому наші можливості цілком є. І вони були, ми були багато років експортером електроенергії. Зараз в чому проблема? Проблема в тому, що на ринку енергоресурсів різних фактично у нас на пальцях однієї руки перерахувати головних власників. Вони ж монополісти, вони ж олігархи. І що відбувається? І відбувається те, що наш дорогенький уряд працює не як уряд країни, а працює як акціонерне товариство з обмеженою відповідальністю Кабінет міністрів України. А мета кожного акціонерного товариства тільки одна – максимальний прибуток на нас з вами, на споживачах. І тому наше акціонерне товариство Кабінет міністрів України працює не на наші з вами інтереси споживачів, а для нас інтерес – це мінімальні ціни на енергоресурси. А наше акціонерне товариство Кабмін працює на інтереси оцих монополістів, вони ж олігархи, які заволоділи ключовими енергетичними компаніями і енергетичними потоками в Україні. Ось чому у нас ціни при власному виробництві і електроенергії, при власному газовидобутку, який дає нам 2/3 потреб, все одно у нас ціни абсолютно неадекватні до наших з вами доходів. Це через відсутність відповідної енергетичної політики на базі енергетичної стратегії. Їх нема. Ця політика зводиться Кабміну дати максимальну можливість монополістам заробити максимально на нас з вами через максимальні ціни і тарифи, які ми тільки можемо витримати. Але вже доходить до того і вже дійшло, що українці вже не витримують таких цін і тарифів. І тому минулої зими, як ви знаєте, в багатьох точках України люди змушені вже були вийти і перекривати дороги. Я не виключаю, що цієї зими буде таке саме. Надія тільки на те, що ця зима буде не така жорстка, не така холодна і не така довга, як була минула. І що нам вдасться витрачати менше енергоресурсів, газу, електроенергію на більш сприятливу, більш теплу зиму. Тільки в мене, розуміючи, що немає енергетичної політики в уряду, в мене надія тільки на природу, на зиму, на більш теплу зиму на сьогодні. От нинішній тариф на електроенергію зафіксований до 30 квітня 2022 року. Але ж все ж таки Національний банк уже дає прогнози на декілька років вперед, що з кожним роком на 25% буде збільшуватися. Для чого це робиться українцям? Щоб нас налякати чи щоб якось морально підготувати? Оце ви правильно сказали останнє. Це робиться для того, вкидається в інформаційний простір якась теза, щоб ми, по-перше, щоб відчути реакцію. Чи суспільство реагує взагалі якось на цю тезу, що на 25% щороку буде рости електроенергія? А по-друге, чи буде якась зворотня реакція від суспільства? Так? Якщо ми це, так як ми кажемо в народі, проковтнемо, так, значить так і буде. І буде 25%, а може і більше, щороку зростати ціна на електроенергію. У мене просте питання суто економічне. А де ви бачили в економіці, щоб природньо за рік, постійно, з року в рік, на 25% зростало щось в своїй собівартості? В тому звідки числі... ця цифра саме така? Так. Ну, звідки ця цифра? Що це за ринкова конкурентна економіка, яка дозволяє будь-якому виробнику, а тим більше цілій галузі, піднімати ціну на базові товари, яким є енергоресурси, на 25% аж щороку? Ну, що це? Де тут взагалі економіка? Де тут конкурентна ринкова економіка? Якщо ми говоримо, що у нас енергетичний ринок конкурентний, що у нас є ринок електроенергії, ринок газу, де ви бачили на таких ринках таке галопуюче зростання постійне, як анонсує Нацбанк, щороку?
Вам не здається, така цікава тенденція відбувається? Наприклад, дійсно для ЗМІ дається такий заклик, ну, наприклад, що на 25% буде підвищення тих чи інших тарифів. Водночас в Україні, коли діє такі карантинні обмеження, люди не можуть там виходити на мітинги тощо. Тобто інформація лише так подається, що ніяк і відреагувати фактично не можуть. Наприклад, прості українці. Ну, ви знаєте, коли вже люди будуть притиснуті до, як ми кажемо, п'ятого кута, то вже ніякі карантинні обмеження не спрацюють, не обмежать насправді. Ну, максимум більшість ймовірних протестуючих будуть у масках. Ну, але це не змінить характеру протесту. Навпаки, може, це ще більше буде його підігрівати. Тому це насправді на сьогодні гра з вогнем. І от коли зараз ми фактично зараз обговорюємо можливі зміни в уряді, то я хочу щиро порадити президенту і сказати, тому що видно, що людина щиро хоче щось зробити, але в деяких питаннях силових, там де достатньо стукнути кулаком, він це зробив уже, так, і по приборканню російських каналів, точніше їх закриттю, так, і по приборканню кума російської президента Російської Федерації, який сидить по факту, а не робить бізнес, як раніше при попередньому президенту. Силою, кулаком такі питання можна вирішити. В економіці, на жаль, ні. Економіка, на жаль, набагато складніше, це взаємозв'язок набагато складніших процесів. І тому я би радив президенту, якщо він хоче просто поміняти окремих міністрів, на жаль, це він поміняє шило на мило. Ну, суттєво нічого не зміниться. Якщо він хоче дійсно інших економічних результатів, йому треба міняти весь кабінет міністрів. Але цього ще недостатньо. Це, як в математиці, необхідна умова, але ще недостатньо. Достатня умова, щоб новий кабінет міністрів на чолі з очільником, тобто з новим прем'єр-міністром, подав те головне, що треба подати на стіл президенту і на основі чого новий кабінет міністрів має працювати. А саме економічна модель країни, економічна стратегія країни. Кандидат на прем'єр-міністра має покласти на стіл президенту тільки один документ. Економічну модель країни, яку він пропонує вже не колись там збирати якийсь консиліум з когось, а вже в нього є готова розробка. От на основі таких критеріїв має обиратись наступний прем'єр-міністр і весь склад кабінету міністрів. Економічна модель і по кожному міністерству інструменти, як цю модель кожне міністерство має по своєму напрямку і своїх повноваженнях реалізовувати. Оце єдиний критерій. Якщо так зробить президент, а я би цього дуже хотів, тоді зміни в кабінеті міністрів мають надію дати зміни в економічних результатах для країни. Якщо буде просто заміна окремих міністрів, а верхівка уряду залишається та сама, ну, поміняли шило на мило, ну і що? Який ефект? Ніякого. І поки такої економічної моделі в Україні немає, ми спостерігаємо... Звичайно, є. Ну, не така, як має бути, але ми спостерігаємо такі значні ціни, наприклад, на цукор. Хоча цукор, він залежить від жнив. А жнива цього року, за словами експертів, вони на високому рівні. Врожайність була хороша. Проте цукор у вересні 2021 року удвічі дорожчий, ніж аналогічний період минулого року. Незрозуміло, чому так. Тут, якщо копнути, то тут все зрозуміло. Як формується ціна на товар? Перше, це собівартість. А я вам говорив, що об'єктивно у всіх українських виробників дуже зросла собівартість, тому що дуже зросли ціни на всі енергоресурси одночасно. І на газ, і на електроенергію, і на пальне. Тому цукрові заводи, коли в них зросли енергоресурси і вся собівартість, змушені піднімати ціну. Далі, остаточна ціна для нас, як споживачів, формується вже в залежності від нашого з вами попиту на той чи інший товар в певний період часу. Коли ми знову черговий раз, як колись на гречку чи колись на олію, клюнули, повірили, що цукру не буде і якийсь ажіотаж, і треба швиденько бігти, скуповувати. Його скуповувати, поки він ще є, ну вибачте, це ж наша вина. То ми не розуміємо, що в Україні не буде ніколи дефіциту цукру, як і олії, як і будь-яких отаких товарів, які виробляються нашими аграріями. Тому що Україна – багата аграрна країна. Єдине, в чому ми багаті. Багаті чорноземом, землями найкращими. І тому чого-чого, но дефіциту продуктів харчування
не буде. Це може бути тільки штучний голодомор, як це у нас було, на жаль, в нашій історії. Природньо це неможливо. І тому не треба реагувати на оці чутки, які також спеціально запускаються в інфопростір, які створюють штучний ажіотаж на якогось, навколо якогось одного чи двох товарів. Просто не треба цього робити. Але це не виключає того, що у виробників перед цим об'єктивно зросла собівартість. Але, звичайно, не у два рази, як ціна. От те, що вона зросла вже в два рази, це вже причина нашого того, що ми повелись на якийсь ажіотаж, якого насправді немає. От ми зараз не можемо оминути питання вакцинації ковіду. Так, в Україні і та й в Києві зараз діє така червона зона карантину. Багато людей, знаєте, так притисли і, наприклад, пішли багато робити і вакцинацію тощо. Але чому, от, на вашу думку, українське суспільство це робить уже, коли їх дійсно притискають і це вже потрібно робити? Чому раніше, коли не було таких великих черг, так, коли були всі можливості зробити, люди цього не робили, а зараз навіть виникають певні проблеми на місцях саме з вакцинацією? Тут є декілька причин. Перша причина в тому, що в Україні вакцини з'явились дуже пізно. Я, наприклад, вакцинувався червень-липень, перша і друга доза. Це я вакцинувався буквально в перші тижні появи вакцини в Україні як такої. В той час, коли окремі країни, такі як Ізраїль, закінчили або майже закінчили вакцинацію всього свого населення ще в кінці минулого року, у нас вакцина з'явилась тільки навесні. Пізно з'явилась вакцина. Це перша причина. Друга причина – не була проведена інформаційна політика, що вакцинація – це обов'язково і це необхідно вам самим. Тому що це єдина форма захисту від вірусу. Це не бактеріальне захворювання, яке можна гасити народними методами, так м'яко кажучи. Це вірусне захворювання. Проти нього тільки антитіла у вигляді вакцини. Іншого методу лікування і захисту просто немає. Не була проведена така інформаційна кампанія, політика роз'яснення. А чому зараз черги? А тому, що вже поставила нарешті держава такі умови, що без сертифікату вакцинації ти не можеш зайти в транспорт, ти не можеш зайти в заклад громадського харчування, в заклад спорту, культури, мистецтва, магазин також мало би бути. Тільки цей примус, що я не можу нікуди зайти, якщо немає сертифікату вакцинації, він змушує або купляти, на жаль, чорний ринок розвинувся, фіктивних, так, або йти дійсно вакцинуватись. Ну вже хоча б краще пізно, ніж ніколи, як каже наша мудрість, краще пізно буде такий ажіотаж навколо вакцинації, єдиний ажіотаж, який зараз дійсно потрібен. Ніж і далі ми б мали такий низький процент вакцинації. Зараз ці темпи набагато будуть вищими. Я сподіваюся, що до кінця року ми вже вийдемо хоча б на половину, 50% вакцинації по країні. А зараз у регіонах червоної зони карантину на 50% збільшився обсяг комунальних послуг для нарахування субсидій. І загалом Мінсоцполітики дало такий середній розмір субсидій. Саме на зараз це приблизно 2000 гривень на опалювальний сезон кожного місяця. Як ви прокоментуєте ці цифри? 2000 гривень людям вистачить, щоб покрити деяких 10-тисячні опалення насправді. Тому що комусь приходять такі платіжки по 10 тисяч за газ. І дійсно люди скаржаться, як можна таке платити. Ну, справа в тому, що по субсидіях, з одного боку, уряд з року в рік, починаючи від першого року запровадження цього механізму субсидій, в перший рік у нас було 6 мільйонів домогосподарств, які отримали субсидії. Потім з року в рік попередній уряд, той, що був перед ним, і той, що був перед ним, з року в рік вони робили умови для отримання субсидій все більш жорсткими, жорсткими і жорсткими. Для чого? Тільки для одного, щоб зменшити кількість домогосподарств, які взагалі мають право на отримання субсидій. Зараз вони вже звели, вже діючий уряд звів уже до мінімальної цифри тих, хто має право на отримання субсидій, а сама сума субсидій, ми розуміємо, що вона не доганяє росту цін і тарифів. Тобто навіть ті, хто не пройшли всі ці жорнова випробування і бюрократію на отримання субсидій, ця величина субсидій така, що вона фактично не рятує. Ну, трошки, звичайно, допомагає, краще це субсидія, ніж взагалі нічого, але це не порятунок для ситуації, особливо в умовах
карантину, коли багато хто втратив роботу по факту, або навіть якщо формально зберіг, але не платиться зарплата, втратив дохід. Тобто уявіть собі людям ситуацію, доходів нема, а витрати на опалювальний сезон треба робити, бо як інакше, або ти живеш в холоді, або тебе відключають від електроенергії. Тобто платити треба, а доходів нема. І дуже багато людей, ну це сотні тисяч, якщо не мільйони українців, вони просто залишаться наодинці зі своїми проблемами. Тобто в цих умовах, що робити? Зразу відповідь. Уряд мав зекономити на інших статтях витрат бюджету і більше витратити на програму субсидій, зробити умови для надання субсидій більш лояльними, не такими жорсткими, щоб більше дійсно тих, хто потребує субсидій, їх отримала і величина субсидій, щоб була більшою. Наступний рік начебто в бюджеті закладено, що буде більше на субсидії. Прогнозую так. Чи вистачить цього? Ну, по-перше, ми ще не знаємо остаточної версії бюджету, так, тому що він прийнятий тільки в першому читанні, а за нашою парламентською і традицією Кабінету міністрів, між першим і другим читанням у нас деякі дуже важливі показники можуть дуже суттєво змінитися. Тому вже давайте дочекаємося. Уряд обіцяє, що він раніше, не під йолочку, як завжди, прийме бюджет, і парламент його прийме, і тоді вже буде зрозуміло, скільки конкретно на субсидії, скільки, які витрати йдуть на житлово-комунальне господарство, які витрати на всі напрямки, оборони, соціальні платежі, пенсії, зарплати. Тоді вже буде чітке розуміння. Тому що зараз ми розуміємо та кількість поправок, яка вноситься народними депутатами, і ту версію, я не виключаю, що Кабінет міністрів зараз сам трошечки змінює версію бюджету, враховуючи те, що відбулося на газовому ринку, такий стрибок цін. Тому бюджет в остаточному варіанті ми можемо побачити зовсім не таким, яким він зараз прийнятий в першому читанні. А от на вашу думку, вище керівництво країни, вони розуміють ситуацію, в якому зараз от знаходиться населення України? Ось, наприклад, ми говорили і про постійне підвищення на енергоресурси, так? І про те, що і важко тримати субсидію, і вона не покриває ті витрати, ті потреби. Постійні карантини, локдауни. От взагалі, який прогноз в наступному році? Це лише може продовжитися і посилитися? Чи все ж таки буде якась така чудодійна таблетка від нашого уряду українцям? От дуже добре, що ви це запитали, чи будуть якісь зміни в наступному році. Щоб були зміни в наступному році, їх треба готувати вже зараз. Це так само, як сани коли треба готувати? Влітку. От те саме в економіці. В економіці, на жаль, нічого не відбувається швидко. Це не електрика, де ви включили включатель, лампочка загорілась. На жаль, в економіці не так. Все відбувається довше. Але щоб щось відбувалось, то його треба закладати завчасно. І от якраз, знову повертаючись до ймовірної зміни окремих міністрів, все-таки закликаю президента і готовий підставити плече економічне конкретним продуктом, а саме економічною моделлю для країни. Ну, без цього, повірте, ну, ніяк неможливо суттєво змінити економічну ситуацію в країні. Ну, так само, якщо ви хочете пробувати будувати будинок без проекту. Ну, що ви будете будувати? Рийте яму для котловану. Добре, вирили. Далі, залили бетону. Скільки? В якій формі? Добре, залили. Він засох. Далі, що ви будуєте? Один поверх, два, три. У вас нема проєкту, а ви щось будуєте. От таке в нас зараз в економіці. Нема проєкту, нема моделі економічного розвитку країни, але кожен міністр щось робить, не маючи плану дій. Прем'єр-міністр не має... І весь уряд затвердженої навіть річної програми діяльності, як у нас зараз. Унікальна ситуація. 2 роки працює уряд без затвердженої навіть річної програми діяльності. Хоча річна програма – це не самоціль, це елемент того, про що я говорю. Економічна модель або економічна стратегія країни. З цього треба починати. З цього критерію, коли президент збирається формувати новий уряд. І повторюю, треба формувати уряд новий, а не окремих міністрів. Від перестановки тих самих доданків, як ви розумієте, за законом математики, сума що? Не зміниться. Треба інші доданки, якщо ви хочете іншу суму, інший результат. І починати знову тільки з економічної моделі, тільки з цього. Все інше навіть не варто обговорювати. От хто подає, той кандидат на прем'єр-міністра. Хто навіть моделі не подає, вже готову, яку він розробив, не може бути кандидатом. Ну, треба, я хочу, щоб президент нарешті це зрозумів,
що треба керуватися такими фундаментальними підходами, коли мова йде про найвищу економічну інституцію в країні – уряд. Нам от нещодавно в соціальних мережах телеканалу написали, чим далі живемо, тим гірше живемо і тим спускаємося донизу, тому що людям дійсно важко. Ми з кожним разом, з кожними виборами вибираємо, щоб нам було легше, але насправді нам дійсно стає тяжче. І потім те, що вважалося раніше поганим, зараз вже, ой, то начебто й добре було. І дійсно у людей зараз така думка. Чи можливо так, якийсь прогноз Україні, що ми підемо не ось так, а якось трошечки доверху вже? Ні, таке не тільки можливо, таке обов'язково буде. Питання – коли? І чи ми ще застанемо цей час, і наші діти, чи ще будуть пожинати плоди того, коли Україна перейде, як ви кажете правильно, з несхідного графіку, перейде на зростання в високих темпах. Звичайно, що це можливо, тому що таке саме пройшли вже десятки країн. Всі ті країни, які ми зараз назвемо розвинені, в яких високий рівень життя, подивитись історію загальну або економічну історію, хто 50, хто 60, хто 100 років тому з цих країн, були приблизно в такій ситуації, як ми зараз. Але їм певний час, їхнім політичним і бізнес-елітам, вистачило розуму і потім дій на основі того самого єдиного власної економічної моделі розвитку, почати її реалізовувати. І вже через 20-30, то навіть 10 років вони вже отримали зовсім інший економічний результат і реальне зростання рівня життя своїх громадян. Я впевнений, що і ми це пройдемо. Тільки питання – коли? Вже от 31-й рік незалежності. Мені здається, вже час нарешті зрозуміти, що головне, що другорядне, а що навіть не варте уваги. Давайте навколо головного. Що нам зараз найбільше заважає, от, наприклад, за ці останні чи 10, чи 5 років, так? Що найбільше заважає українцям, нашому уряду, от, прийняти якусь таку стратегію єдину і почати? Чому це не виконується? Це цікаве питання. Якщо ви запитали за 5-10 років, що заважало? Заважали наші політики тодішніх часів, які нами керували не тільки 5-10, а останніх 25 років, так? А у них не було навіть такої мотивації. У них була мотивація одна – це набивати власні кишені і збільшувати рахунки на власних банківських рахунках, збільшувати суми. 2,5 роки тому в Україні з'явився дуже гарний шанс, тому що діючий президент і його політична сила зробили унікальне. Вони зачистили десь приблизно майже наполовину старе політичне поле і привели на нього нових людей, які раніше навіть ніколи політикою не займалися. Це насправді дуже великий шанс. Але пройшло вже 2,5 років, і поки що цим шансом ми скористались дуже мало, об'єктивно скористались, тільки в окремих сферах. Таких як велике будівництво, яке безумовно плюс, такі як наведення порядку в силовому напрямку, скажімо так, навіть відбулася активізація співпраці з нашими західними партнерами, як з Європою, так і Сполученими Штатами Америки, особливо навіть у військовій сфері. Все це дійсно є, це треба об'єктивно визнавати. Але дуже слабке місце – економіка. Там, на жаль, позитиву ми практично не назвемо. Рівень життя людей падає, ціни набагато вищі ростуть, ніж навіть зарплати і пенсії. Українські виробники не розвиваються, наш експорт не розвивається, не збагачується. Тобто в економіці зараз такий провал, відверто кажучи. Але я розумію, що не може там президент, який раніше не займався політикою, відразу швидко у всіх сферах. Для цього і є різні прошарки суспільства, які поки що ще хочуть і готові допомогти і підтримати. Я в тому числі. Тому є речі об'єктивні, які треба оцінювати. Але є речі об'єктивні, де чесно треба казати, що тут не допрацювання, але зустріч зразу дати пропозицію. А що ж треба робити? Саме так ми повинні говорити і діяти. Пане Андрію, дуже дякую вам за цікаве інтерв'ю. Ми сподіваємося, що нас почули. І дійсно, про економічну стратегію розвитку ми дізналися. Тому це була «Екологія успіху». Ми повернемося через деякий час.